Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити про ситуацію на півдні. З нами на зв'язку вже є речник української добровольчої армії Південь Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. Слава Збройним силам України, це те, що ми точно відчуваємо і те, що ми точно завжди промовляємо. Давайте почнемо з того, що порівняємо ситуацію на Харківщині після того, як, по-перше, дали дозвіл застосовувати певне озброєння по територіях Російської Федерації, і після того, як вибили деякі там пускові і інші об'єкти з систем протиповітряної оборони С-300, С-400, є вже статистично, і в повідомленнях офіційних, що кількість обстрілів саме з цих систем по Харкову, наприклад, і по Харківщині зменшилася. Чи можна щось подібне стверджувати про південь України, про Одещину, чи просто в Криму якісь невичерпні запаси цих систем і тихіше не стало? Як би ви охарактеризували ситуацію? Те, що вони вичерпуються, ці системи, в тому числі тимчасово окупованому Криму, в цьому немає жодних сумнівів. Ми дійсно можемо говорити про знищення протягом цього часу, найближчого, це травень, червень, систем С-300, С-400, тріумфальне знищення тріумфів, так ми про це говоримо. У ворога, звичайно, є, на жаль, балістика в Криму, ті пускові установки іноземні, які можуть якраз балістикою дошкуляти Одещині, взагалі нашому півдню, і не лише півдню, іншим деяким областям нашої держави. І, власне, балістична загроза, також загроза тактичної авіації – це дві найболючіших проблеми, які є для нас. Зараз не можна сказати, що ці обстріли такі інтенсивні, як вони були, десь навесні, тому що, в принципі, ворог любить зараз бити іскандерами М, це якраз балістика, робить це він точково, намагаючись, по-перше, тиснути на нашу протиповітряну оборону, з'ясовувати, чи можливо у нас щось змінилося в цій системі оборони, звичайно, намагається атакувати критичну, енергетичну, перш за все, інфраструктуру, б'є по цивільних, тобто, фактично, це відбувається, ледве не кожного дня. Так, є певні перерви, зокрема, по дронам «Камікадзе», по «Шахедам» є певна перерва на сьогодні. З чим це пов'язано? Тут є кілька версій, як мінімум. Зменшенням обсягів постачання з Ірану, наприклад, можливо, і росіяни ще не вийшли, судячи до цього, на промислове виробництво таких шахедів. А балістика, ще раз кажу, це є те, що найболючіше. Звичайно, сили оборони працюють по Криму і, звичайно, працюють в тому числі і по цих балістичних установках. Але два головних моменти, на мій погляд. Сили оборони працюють, це на порядку денному номер один. Те, що нам необхідно підсилення протиповітряної оборони саме на півдні, і системи, я зараз навіть не буду їх називати, воно вже, як кажуть, у всіх на язиці, це ті системи, які перехоплюють балістику, не дають можливості долітати. Бо ворог вже воює навіть з українським збіжжям, з українською пшеницею, і це робить не вперше. Минулого тижня було таке влучання, пшеничне поле, коли були наслідки, відповідні, згоріло багато досить майбутнього врожаю. Найголовніше, не постраждали люди. Список постраждалих не був і вчора у нас, коли балістика знову ворог зранку застосовував. Це перший момент. Другий, звичайно, ми говоримо про те, що має бути в тому числі ешелонована система протиповітряної оборони, тобто середньої, малої дальності дії. Не забуваємо про те, що і тактична авіація, я вже про це казав, треба з цим працювати. А працювати яким чином, повертаючись до вашого запитання? Це, власне, удари по військових аеродромах, які знаходяться в тому числі і на території тимчасово окупованого Криму. Якщо ми говоримо про створення з боку України на території Російської Федерації такої собі буферної санітарної зони, то, звичайно, це і для Харкова, і для наших східних областей, і для півдня в тому числі. Тобто, починаючи, умовно, там Курська, Білгородська, Брянська
народні республіки. Це, звичайно, ми говоримо про Воронеж, який теж, бачите, зараз Воронецька область долучається до обстрілів, і ворожі каби летять з літаків. Ну і, власне, по півдню, це Ростовська область, там є тактична авіація, це Краснодарський край. Це удари на опередження, тобто робота наших далекобійних ракет, і тут не має бути не те, що обмежень, а взагалі тут має бути заохочення, щоб Україна саме таким чином захищала своїх людей. Адже це не напад на ворога, хоча, звичайно, ми говоримо про напад. Це захист, перш за все, українців, мирного населення, яке страждає від таких обстрілів. Так що це дієвий інструмент, і по Харкову ми це побачили, але з'явилися каби. З кабами треба боротися. Я вже сказав, треба бити по військових аеродромах. Ну так, в Воронезькій області є аеродром Балтімор, з якого вилітають літаки, які скидають каби, в тому числі на Харків, на інші містечка Харківської області. Я так розумію, що лише знищення цього аеродрому і відтягання їх ще кудись далі, ну, трошки спростить для нас ситуацію. Про тимчасово окупований Крим ще буквально кілька слів. Там напередодні ввечері були тривоги. Значить, дуже активно щось диміло і вибухало в Щолкіно. Ну, і росіяни піднімали знову літаки з аеродрому Бельбек. Тобто вони напевно припускали, що щось і туди може прилетіти. Чи є вже, ну, якась, можливо, більш повна інформація у вас щодо того, а що ж там у них ставалося, чи може є якісь уже припущення, принаймні, чи навіть готові результати підтверджені? Я буквально слів, ви згадали Бельбек. Так от, той аеродром Балтімор в Воронезькій області, він ближче до нас для українського ураження по цьому аеродрому, ніж з наших певних позицій вдарити по Бельбеку. Висновки, як кажуть, можемо робити самостійно. Все очевидно, все, як кажуть, на долоні. Що стосується бавовни, а вірніше, ми зараз говоримо вже не про бавовну, а дуже часто, що в нас летить кава до ворога, і цієї ночі вона могла бути такою специфічною. Мова не про Керч, скажімо так, локація поблизу Керчі. Є підтверджена інформація про те, що вибухи були. Дехто говорить про 5, але точно можу сказати, що 2 потужних вибухи були на певній локації. Я б зараз не хотів поспішати з тим, що могло бути уражено, тому що дійсно потрібно мати верифіковану інформацію про те, що відбулося. Але все це вписується і надалі в ту стратегію сил оборони, про яку ми з вами говоримо постійно. Це знищення систем протиповітряної оборони в Криму. Тобто це робота над тим, щоб ця парасолька захисна для російських окупантів з неба, наприклад, вона ставала не просто дірявою, а зникла взагалі. Просто можу сказати, що це ж не лише пускові установки. Це, наприклад, відповідні радіотехнічні об'єкти. Ну, це не натяки, це я просто проводжу певні паралелі і розповідаю про ці об'єкти. Ці об'єкти теж знищуються. Як знищується центр, знищувався, або, вірніше, був уражений космічного зв'язку, те, що ми знаємо. Якщо ця інформація зараз і по тій локації, про яку ми згадали, в районі Керчі підтвердиться, я в будь-якому разі вважаю, що це успіх, черговий буде успіх наших сил оборони. Але не поспішаємо. Робота дуже копітка, вона надзвичайно складна, тому що це збір інформації, це планування операції, треба мати ресурс відповідний і уразити. Ми не маємо права на помилку, ми не росіяни, що кидати авіаційні бомби, там фаби тритисячні, десь далеко, аби воно влучило, повбивало більше людей. Працюємо точно і влучно. І ще раз кажу, сподіваюся, що, ну, скажімо так, менше очі російські окупаційні будуть бачити з Криму після таких уражень. Це дуже важлива інформація. А, власне, про дії української авіації. Я от буквально пару днів тому бачив цікавий розбір, ну, там, одного лише вильоту українського Міг-29, який, ну, це теж було на півночі, це було в районі Вовчанська, який використовував французькі бомби «Хаммери». Да, вони, так, значить, вони працюють, і там це спрацювало доволі влучно, наскільки я бачив з повідомлень. Тобто багато окупантів було знищено. Наскільки активною є зараз українська авіація на півдні? Ну і на додачу, було кілька таких, ну я не знаю, експертних припущень, скажімо так, що от типу ми припускаємо, що стратегія сил оборони України полягає в тому, щоб максимально знищити системи протиповітряної оборони для того, щоб, умовно кажучи, розчистити дорогу для F-16.
14-х, які от-от вже нібито скоро мають надійти до України. Що ви скажете про українську авіаційну компоненту? Українська авіаційна компонента, не дивлячись на те, що вона була знищена ворогом у перший день повномасштабного вторгнення, тут, звичайно, я зараз жартую, вона діє надзвичайно активно. Я більше скажу, і я думаю, що за це мене лаяти ніхто не буде, що не про всі результати роботи, не про взагалі всі удари по різних об'єктах ворожих, і з боку, в тому числі, нашої авіації, повідомляється. Всі мають розуміти, що є і певний туман війни, навіть у наш інформаційний вік, коли все, як кажуть, відкрите, все на долоні. Це дуже необхідно для того, щоб була безпека цих військових операцій, щоб наші, і в тому числі, льотчики були в безпеці, і не лише льотчики. Так що працює авіація, ну, просто інколи на межі можливостей. Ми розуміємо, чому. Тому що авіаційний парк, він не є надзвичайно сучасним, але тим не менше модернізується. І, власне, те, про що ви сказали, це гарні приклади того, як використовується авіаційне озброєння, яке надане нам союзниками. Влучно, гучно і дуже ефективно. Тому така робота буде продовжена. Вона ж не лише на півдні, не лише на Харківщині, ви приводили приклад Вовчанська. Так що багато чого. Подивіться, лише скромні зведення Генерального штабу. Уражено кілька там районів скупчення особового складу ворога, або командні пункти управління. Це все те, що впливає на лінію бойового зіткнення, те, що впливає на фронт. Це справді впливає. І, до речі, сьогодні зранку цікаво написали в групі «Інформаційний спротив», що українці, українські авіаційні техніки, я не знаю, що це за генії, змогли пристосувати для застосування з Міг-29 американську керовану авіабомбу GBU-39. Тобто це тут пояснення. Вона прошиває 90 сантиметрів залізобетону, точність для звичайних звичайної, значить, бомби 5-8 метрів, у другій версії, ну, там, менше, ніж метр буде розльот. Тобто, по суті, зараз, ну, на таких франкенштейнах, да, ми чули про Франкенсем, коли сполучаються різні елементи з і імпортних, що називається, і українських, або там ще радянських систем протиповітряної оборони. Зараз у нас і авіація в такому франкенштейні перебуває, тому що вже і харми, і ось свіжа інформація про GBU 39 як такий аналог, не аналог, а скоріше як відповідь російським кабам. Тут, напевно, питання буде тільки в тій кількості, яку нам їх передадуть. Справа і в кількості, в тому числі, і ми зараз бачимо, що союзники працюють над тим, щоб цей конвейер був безперебійний, тому що ми ж прекрасно розуміємо, зброя дійсно високоточна, вона ефективна. Росіяни вміють зариватися в землю, вони вміють бетонувати, і це, власне, показують, в тому числі, на тимчасово окупованих територіях. Але згадаємо знову-таки Крим. Ми більше сьогодні про південь. Це вже цього року є приклади, коли було уражено, в тому числі, і підземні бункери командних пунктів управління ворога, коли гинув особовий склад, причому досить високого рівня, штабного рівня. Все це ж, зрозуміло, не зробив якийсь там снаряд 155 міліметрів або щось інше. Це робили з допомогою того озброєння, яке надається нам союзниками. А те, що наші технарі є найкращими, то у мене є величезні сумніви, що відомий так званий Кулібін, він був найпершим на Російській імперії. Українці все рівно найкраще. Зрозуміло. Тут іще одна історія, власне, про Південь і, зокрема, про тимчасово окупований Кримський півострів. З'явилася аналітика, що всі пляжі, які відкриті у Севастополі, а російське окупаційне керівництво ще й там активно рекламує туристичний сезон і завозить якихось відпочивальників. Так от, всі відкриті севастопольські пляжі, так чи інакше, ну, дуже близько знаходяться від важливих і потужних військових об'єктів. Да? Минулої неділі їх же ракета протиповітряної оборони повбивала і кількох людей, і поранила понад сотню. Да, вони хотіли розказувати, що це Атакамс до них прилетів. Ну ні, там по уламках видно, по фрагментах видно, що це ракета від Тору. Але як ви вважаєте, вони спеціально так роблять, щоб тут в 500 метрах від Більбека, умовно, чи в кілометрі, да, пляж з відпочивальниками, і щоб не дратувати відпочивальників, ще й сирени повітря повітряної тривоги не включають. Ну, так якось до людей не дуже гуманно.
Ну, росіяни, люди і гуманність, ми ж розуміємо, що це поняття, які не співставні. Якщо ми говоримо про традиційну російську забавку, прикривати військові справи мирними громадянами, це ж не вперше в історії взагалі відбувається. Щодо сирен, вони дійсно не вмикаються, я вам більше скажу, потім з'являються пояснення, наприклад, агента Колобка, в миру він називається губернатор Севастополя, розважає, так він кричить про те, що це все ІПСО. Але це ІПСО, ці розповіді відбуваються за кілька годин після того, як ті сирени не вмикали. І повідомляють про це не українські пабліки, я моніторю ситуацію, знаю і співострова в тому числі, а пишуть ці навіть ті, що є дуже наближеними. Я не знаю, чому їм це дозволяють, але тим не менше. Не вмикають. По-перше, не хочуть, вірніше, навпаки, хочуть створити видимість того, що у Севастополі, зокрема, та в Криму все безпечно. Можна купатися, можна засмагати, і нічого страшного не відбувається. Але, власне, та ситуація, про яку ви сказали, я не буду повторювати про ТОР, так і не показали нам ті атакамси, десь якісь боєприпаси знищували, причому в кінці цього ролика фінал був дуже шедевральний. Для Мосфільму вони буйок, який з російським прапором, теж підривають. Ну, тобто, знаєте, виходячи з нашого Криму, не забудьте вимкнути світло. Так от, повертаючись до ситуації з безпекою так званою, прикриваються цивільними, це перш за все. І головне, про що ми мусимо говорити і нагадувати людям і нашим громадянам, які є в Криму. Я вже не кажу про тих росіян, що там знаходяться незаконно, є собі такими цивільними окупантами. Крим на сьогодні тимчасово окупований і є зоною бойових дій. Українці б'ють, наші сили оборони, подивіться, б'ють влучно саме по військових об'єктах, але дуже багато росіян намагаються біля тих об'єктів знаходитися, зокрема, як на пляжах. Не треба цього робити, треба берегти своє життя, не знаходитись поблизу, а тим більше на території військового об'єкта російських окупантів. Небо від ППО буде чисте, удари будуть влучнішими, буде їх більше, буде знищуватися все те, що знаходиться незаконно на території Криму. Цих об'єктів дуже багато військових. Всі незаконні. Що треба зробити? Знищити. Тому все це буде відбуватися. Окей, ну і давайте тепер про українську аналогічну ситуацію. Ну, уже ж літо, уже спека. В Одесі відкрили понад 20 пляжів. Я так розумію, що зараз туристичний сезон і в Одесі, якщо ширше сказати, в великій Одесі під Одесою там все ж таки відбувається. І от напередодні уже військово-морські сили повідомили, що врятували цивільних, яких винесло у відкрите море в Одесі. А от про безпеку відпочинку, да, я розумію, що людям треба видихнути, я розумію, що людям треба оздоровитися, але от як ви бачите безпекову ситуацію для тих, хто відпочиває в Одесі чи на Одещині, чи там ширше, на півдні? Ну, по-перше, найголовніше, на мій погляд, ми не говоримо про курортний чи туристичний сезон. Ми говоримо про можливість, ну, нехай буде сезон відпочинку, дійсно, для тих людей, які можуть і мають це зробити, і особливо це мова про наших побратимів, які з родинами, якщо така нагода дійсно є. Я ж розумію, що це обмежене коло людей, тим не менше, мають можливість відпочити, чому б це не зробити. Локації, дійсно, які відкриті, вони пройшли не просто експертну оцінку, перевірку, затверджені ці локації відповідним розпорядженням обласної військової адміністрації, військового командування, спільне розпорядження, тобто дотримані всі ці вимоги, які мають на сьогодні бути з точки зору безпекової ситуації. Тут, знаєте, знову треба звернутися до тих людей, які відпочивають. Я розумію, що відпочинок, він захоплює, що це є можливість видихнути, як ви абсолютно вірно говорите, але лунає сигнал повітряної тривоги. Треба йти до укриття. Тому що ворог балістику використовує, з якою ми починали нашу розмову, той же самий «Іскандер-М». Бойова частина може бути касетами. І ми бачили, коли така ракета прилетіла вже в Одесу, пам'ятаєте, тоді, на жаль, були у нас і загиблі люди, і це була локація саме такої відпочинкової зони. Було багато поранених, були пожежі на певних локаціях, тому треба себе, звичайно, поберегти. Все має бути з точки зору огляду на безпеку. Тоді можна і відпочити, і кожного дня дякувати за
такий відпочинок силам оборони. Силам оборони України дякуємо за кожен день, який нам дається, тому що якби не ці гіганти і не ці генії, то всім би нам було трошечки складніше. Ну і про мінну ситуацію, да? Багато було інформації про те, що ворожий Чорноморський флот, точніше вже флотилію, тому що флагмана у них давно немає, вже майже 2 роки. Так от, їх відігнали з північно-західної частини Чорного моря, але я так розумію, що питання з мінами, з можливостями росіян використовувати для мінування підводні човни, наскільки цю ситуацію ми контролюємо? Ну, сьогодні ми можемо посилатися на ту інформацію, яку дають нам військово-морські сили. Вони говорять про те, що, і це абсолютно вірно, обмеженість є величезна у росіян для того, щоб дистанційно проводити мінування. Адже вони намагалися це робити, перш за все, по наших експортних коридорах, де працюють судна, які експортують з України товари різної номенклатури. Сьогодні це не лише українська аграрна продукція, сьогодні це вже більш розширена лінійка цих товарів. І працюють досить активно, вийшли на показники довоєнного часу. Унікальна ситуація, сподіваюсь, про це колись навіть кіно знімуть і напишуть книжки. Так от, власне, обмеженість цієї флотилії, а флагмана дійсно вже понад 2 роки немає у строю, він лише в підводному царстві. Так от, саме ці успіхи наших сил оборони дають можливість говорити про те, що це сьогодні українські сили оборони за допомогою безекіпажних дронів морських можуть дистанційно мінувати ті маршрути, якими рухаються військові кораблі Росії. 4, як мінімум, підтверджених випадки, коли на цих мінах вже підривалися російські кораблі. І це говорить про те, що ситуація у Чорному морі, вона змінилася. Ми не говоримо про те, що недооцінюємо сьогодні наявність Чорноморського флоту Російської Федерації, флотилії, у тій локації, де вони сьогодні знаходяться. В Новоросійську, в Азові все рівно є бойовий склад певний і в Севастополі, і там ще в Криму. Ракетоносії пішли, а все ж інше залишається. І багато ще дійсно тут роботи. Але функціонал їх на сьогодні обмежений. Не буду говорити фантастично, ще про це зарано говорити. Він досить таки обмежений. Тому і про мінно-вибухову ситуацію, коли ми говоримо, тут, власне, і знову таки про наших людей. Якщо бачите підозрілі предмети, будь ласка, не треба намагатися самому щось там зробити. Є відповідні служби, які працюють. І таких випадків у нас екстремальних, слава Богу, не було цього року і під час цього відпочинку сезону. Вже, правда, кілька разів фахівці військово-морських сил підривали ті морські міни, які вони знаходили, бо хтось про це повідомляв. Навіть були подарунки з часів Другої світової війни. А їх дуже багато в Чорному морі. Коли вони там прокинуться, дай Боже, щоб ніколи, але тим не менше. Треба бути... Тобто загроза все одно є, треба бути пильними, звичайно, і не нехтувати такими штуками, як власне життя і здоров'я. Тому що точно абсолютно вибухне, вірно, точно вб'є або покалічить. Навіщо тобі туди лізти? Мені або кожному і кожній з нас. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. З нами на зв'язку, нагадаю, був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.